Маруська, просто покажи картину. Гарно, правда? Угу. Це має бути така, так? По номерах, який номер такий. Наприклад, перший чорний. Ти де одиничка, ти малюєш чорним, так? Так. Мені теж правда сподобалося домой. Де розпаковка. Чотири є, так? Там навалити. Візерунки красиві. Дві такі, дві такі? Угу. Ні. Ні, одна така лише. На оборіг. На стайні. Я тут можу зараз міску.
Дивись такі. Дуже помітно. Може би ти не попаралася? Ні, не сиплю. Або я беру. Нічого тут не. Може, конечно, ти не можеш. Ти зараз. Там я поставила воду. Ну, горяче зараз.
Є, Каринка, є. Іди. Є.
буде виграшка наша. Треба стайну його клітку натягнути. Але сніг знов пустить. Але прокошувати траву підмітало. Лохать. Що воска летить? Що таке? Що значить? Не виключиш? Ні. Підеш, зробиш. Цього. Треба їздити. Ну що не буде? Ладно. Де я бачу? Нога нема. А хай собі є. Я собі так його. Він зрання я встаю, він вже тут коло хати. Я дам йому кусочок. Дуже добре. Смачно? Угу.